Довший час процес інформатизації України був стихійним і неконтрольованим. Події останніх тижнів вселяють надію, що нарешті державна політика в цьому питанні набуває ознак керованості. Без інформатики та сучасних телекомунікаційних засобів зараз вже неможливо ні ефективно керувати країною, ні подолати існуючу економічну кризу. Розуміння цього вже давно сягнуло найвищого державного рівня. 5 квітня Національним агентством з питань інформатизації в приміщенні Інституту інформатики та моделювання економіки було проведено засідання Бюро науково-технічної ради. Це вже друге засідання, на якому планувалось обговорення та прийняття остаточної редакції проєкту «Основ державної політики інформатизації України». Необхідність такого документа існує вже певний час. Відтоді, коли завдяки новим комерційним та фінансовим структурам в нашій країні почали швидко розвиватися сучасні інформаційні технології. Через невтручання держави і відсутність відповідної законодавчої бази процес набув ознак неконтрольованості. Для уникнення цих небажаних наслідків та заради гарантій з боку держави для всіх компаній та фірм, працюючих на ринку інформаційних технологій, і потрібно існування такого основного закону інформатизації. В обговоренні члени науково-технічної ради висловили свої побажання щодо тексту документа, після чого його було прийнято як основу. Цікавий факт, що ні проєкт національної програми, ні проєкт основ державної політики інформатизації не були одразу введені в дію, а були повернуті на доопрацювання. В існуючій ситуації така затримка Національним агентством з прийняттям цих документів просто неприпустима. А тим часом досить велика кількість західних компаній зацікавлена надати нашій країні технологічну та інформаційну підтримку. Але знов-таки незрозумілість ставлення держави до проблеми інформатизації стримує їхні дії. Все начинается с конкретности. Когда были разговоры взагалі, пока не была согласована сама программа информатизации в основе своей, все ничем и кончалось. Теперь, когда появились конкретные задачи, конкретные программы, я надеюсь, что информатизация пойдет намного быстрее. Отже, проєкт «Основ державної політики інформатизації» прийнято як основу. Попереду робота в міністерствах та відомствах, після чого він потрапить на розгляд в апарат президента. Але коли цей документ перестане бути проєктом та набуде статусу закону, поки що невідомо. Головне, щоб політика інформатизації справді сприяла покращенню управління та ситуації в державі. Основи починаються з основ, тільки досить повільно.